На Дніпропетровщині тривають перевірки стану автошляхів, відремонтованих в області за два останні роки. Інспекційні обов'язки на себе взяла спеціальна комісія. До її складу увійшли спеціалісти з технагляду, експерти з лабораторного аналізу якості асфальту, громадськість та представники Дніпропетровської облдержадміністрації. Експерти, які відповідно роблять зрізи, здають ці зрізи в лабораторію. Лабораторія приймає відповідне рішення, чи якісно виконано асфальтове покриття, якість бітума, який ложиться сьогодні на дороги. Минулого року на капітальний ремонт доріг в області було виділено 1 мільярд 756 мільйонів гривень. Не на поточний, а на капітальний. В чому тут різниця? Різниця в тому, що кожен рік в зв'язку з поточним ремонтом робились дороги одні і ті ж. Десь з'явилась яма, почали її робити. Зараз такого нема. І позиція команди сьогодні обласної державної адміністрації, губернатора – робити капітальний ремонт надовго, на 5 років гарантійного терміну. Відповідний договор підписується з підрядниками. Якщо якість виконаних робіт у певних місцях автошляхів знизилася, то підрядник повністю відповідає за це самостійно. Це означає, що ремонт ділянки виконуватиметься за його рахунок. Не обділила увагою комісія і місто Нікополь. Там експерти також перевіряли дефекти автошляхів під пильним наглядом вулиця Херсонська. Брались образці асфальта, ділалась контрольна вирізка. Потім, ми як бачимо, що толщина асфальта відповідає проєкту. По проєкту укладувалась арміруюча сітка, вона присутствує. І десь через 10 днів лабораторія дасть аналізи о составі асфальту. За словами представників комісії, на території нашого регіону перевірено наразі 117 автошляхів. На 12 з них виявлено порушення. Це місто Кривий Ріг, Нікополь, Синельниково, Першотравенськ, Верхньодніпровськ, Межівський район, Синельниковський район. Тому ви бачите географію, вона дуже обширна. Усі ремонтні роботи на виявлених недоліках підрядники повинні завершити до 1 травня. При цьому гарантія на автошляхи триватиме протягом 5 років. Об'єктив, 27 канал. Мешканці Донецької та Луганської областей взяли участь у фестивалі громад. Дводенний захід відбувся в Святогірську. Ці проекти підтримує уряд Японії в рамках програми стабілізації громад на Донбасі. И Япония оказывает большую помощь и поддержку Японии как на таком двухуровневом уровне и также через международные организации. И в том году с господином губернатором мы открывали почту в Николаевке, и я был первым человеком, который отправил письмо в наше японское посольство в Киеве. И эта открытка, да, то есть это письмо было доставлено за 2 дня. Да, и я очень рада, что почтовая служба в Украине работает очень хорошо. Напрямок дали достаточно, на мой взгляд, наиболее чутливым. Это вкладывание грошей в библиотеки, посердие культуры, вкладывание грошей у юнацкие школы, вкладені гроші у молодіжні центри. Тобто якраз вкладається фінансовий ресурс в те, що формуватиме майбутнє української Донеччини. Основні цілі проекту – надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, а також тим, хто постраждав від конфлікту на Донбасі. Слов'янську громаду представляли працівники бібліотеки разом з переселенцями. Саме на кошти Японії був відремонтований абонемент міської бібліотеки. Мы очень рады, что попали на фестиваль громад Святогорск. Здесь представлены 20 громад городов, поселков Донецкой и Луганской области, в том числе наш Славянск. Недавно мы делали открытие обновленного абонемента и других отделов библиотеки, где за деньги правительства Японии
центральной библиотеке удалось сделать ремонт. Абонемент у нас преобразился абсолютно. Это сейчас и красивые светлые окна, стены, освещение, новая мебель. Ну просто супер. Юлія Приселенка з Донецька. Вона член ініціативної групи з підготовки і втілення проекту в Слов'янську. Зазначається, робота допомогла їй швидше адаптуватися до нового життя і знайти однодумців. У нас было в инициативной группе, у нас было 50 на 50, то есть половина была члены громады, половина были переселенцы. И благодаря этому проекту, конечно, мы, во-первых, познакомились с новыми людьми. Мы, ну, вот, скажем так, если раньше мы с библиотекой вот постольку-поскольку, ну, либо были читателями, либо там, ну, как бы просто посещали, то теперь как бы мы объединились, да, и мы понимаем, что вот проект закончился, мы полгода отработали в этом проекте, и проект закончился, и хочется его продолжения. Бахмутскую громаду представляли теж библиотекари. Они втілюють социальные проекты и помогают переселенцам. Были проведены ряд мероприятий социального сплощения, и благодаря помощи Японии было очень хорошо отремонтирована у нас часть библиотеки, которую мы и во второй волне мы работаем и используем для проведения этих мероприятий. Мы подружились уже с теми учреждениями, которые переехали в Бахмут. Это Горловский институт иностранных языков. У нас очень тесная дружба и очень много мероприятий именно с преподавателями, студентами мы проводим на базе нашей библиотеки. 20 активных громад Донецкой и Луганской областей отримали грамоти за участь в проекте и фото на згадку. А також для всех присутніх выступила оперна співачка Олена Гребенюк. Як ви вважаєте, де можна сховати цигарки? Винахідливі контрабандисти заховали тютюнові вироби у лавиці, гойдалки та дерев'яні бруси для них. Близько першої години ночі у пункт пропуску Порубне прибув вантажний автомобіль, за кермом якого перебував 26-річний буковинець. У автівці перевозили лавиці та дерев'яні бруси для них. Товар привернув увагу прикордонників через малу вагу. Виникли підозри в інспектора прикордонної служби, що й в свою чергу дало поштовх ініціювати поглиблений огляд. У результаті останнього прикордонниками та митниками в трубах та в брусках були виявлені тютюнові вироби, які намагались переправити до Румунії. У шести дерев'яних брусах правоохоронці виявили 120 пачок цигарок, які порушники намагались приховати від митного контролю. Тютюнові вироби вилучені, а особи відповідно до чинного законодавства понесуть відповідальність. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький, репортер телеканал Чернівці. Спортивною гімнастикою діти починають займатися з 5-6 років. Одне заняття не менше 4 годин. Розминка, стрибки, кувирки та інші вправи – це лише маленька частина усієї програми. Підготовка до відкритого чемпіонату Тернопільської області із гімнастики, який присвячений Інзі Шкарупі, триває майже рік, кажуть організатори. Деколи було тяжко робити бруся, прыжок. Тому що деколи не виходили, я падала. Ми збиралися і пробувала ще раз йти, і залазила знову на брівно і робила. Тренери Тернопільської комплексної ДЮСШ номер 2 розповідають, спочатку на заняття з гімнастики дітей приводять батьки. Це їхня ініціатива. Проте, якщо дитина справді полюбить цей вид спорту, зможе добитися високих результатів і у юному віці. До прикладу, 7-річна Вероніка Воронцова стала триразовою чемпіонкою першого місця, одноразовою другого і третього. У цих змаганнях участі не бере, проте знаходить слова підтримки для своїх колег. Щоб вони гарно виступили і всі виграли перше місце.
Відкритий чемпіонат Тернопільської області з гімнастики, присвячений майстру спорту міжнародного класу Інзі Шкарупі, відбувається у Тернополі 9-й рік поспіль. Спортсмени з різних куточків України, а то й з-за кордону, адже минулоріч були учасники з Польщі, беруть участь у змаганнях, аби перевірити свій рівень підготовки перед молодіжним чемпіонатом України та Кубком України, які пройдуть у травні та червні цього року. Близько 100 учасників в нас будуть брати участь в цих змаганнях. Це спортсмени з Києва, Білої Церкви, Запоріжжя, Харкова, Черкас і Рівно, місто Рівне. Ну і учасниці, звичайно, з міста Тернополя. Перед змаганнями учасниці розминаються, повторюють різні вправи та стараються вгамувати своє хвилювання. Те саме колись переживала колишня вихованка тернопільської КАДЮ США номер 2, а тепер майстер спорту міжнародного класу Інга Шкарупа. Зараз вона живе та працює у Канаді. Про те, що на її честь у Тернополі влаштовують чемпіонат, знає і завжди підтримує організаторів та учасників. Цього разу гімнастки отримують від неї солодкі подарунки. Наша вихованка Інга Шкарупа – наша гордість всієї Тернопільської області, всієї України. Так що вона багаторазова чемпіонка України, багаторазова призерка міжнародних змагань, бронзова призерка чемпіонату Європи і бронзова призерка чемпіонату світу 1999 року. 30 і 31 березня відбувся відкритий чемпіонат Тернопільської області з гімнастики. Учасники отримали заслужені нагороди та зробили висновки і готові до роботи над помилками. Незабаром українці святкуватимуть Великдень із щедрим застіллям. Та маленькі спортсменки обмежуватимуть себе у ласощах. Невдовзі ще одні змагання. Аби показати там найвищі результати, їм треба стежити за фігурою та відпрацьовувати чергові вправи. І, можливо, через кілька років у Тернополі з'явиться ще один чемпіонат, присвячений вже новій вихованиці тернопільської КАДЮ США номер 2. Американська піаністка болгарського походження Надежда Влаєва стала відкриттям 17-го міжнародного фестивалю «Сіверські музичні вечори», що проходить у нашому місті. Виступити з концертом в Чернігові їй запропонував художній радник фестивалю Микола Сук. Піаністка із Нью-Йорка привезла чернігським слухачам свій новий альбом «Фортепіанні твори» Сергія Борткевича. За версією Music Web International, цей компакт-диск увійшов до складу кращих записів 2016 року. Борткевич заслуговує на те, щоб бути почутим. Він дуже гарний композитор і несправедливо забутий. Де б я не виконувала його музику, усім вона до вподоби. Дуже добре, коли доносиш цю красу людям, і Україна має пишатися композитором, якого вона подарувала світу. Сергій Борткевич – романтик та мелодист. Його музика створена на звуках Шопена та Ліста. На сіверських музичних вечорах прозвучали 6 п'єс фантазій, 3 мазурки, югославська сюїта Сергія Борткевича, які не виконувались на концертах в Україні. Кілька років тому ці фортепіанні твори були знайдені в архівах. Надежда Влаєва стала першою їх виконавицею. Я буду продовжувати грати Борткевича, щоб якомога більше людей у світі почули його музику. Наступні мої виступи відбудуться на Кіпрі, в Японії, Китаї та в Німеччині. Наталії починається о 6 ранку, а закінчується о півночі. Нині жінка має титул чемпіонки України з танців на візках і безліч інших нагород. Аварія 20 років тому розділила її життя на до та після. Так от після ні ходити, ні сидіти жінка вже не могла. Через біль та розпач. Тоді вона не підозрювала, яким стане її життя на візку. Жага, енергійність, прагнення розвиватися. Наталія була такою і до трагедії. Однак новий спосіб життя дав їй нове бачення. Інвалідність, я думаю, допомогла мені ще отримати внутрішній спокій. Тобто розуміти, що не завжди
треба, можливо, боротися, треба прийняти ситуацію. Інвалідність відкрила мені таке, знаєте, бачення, скільки цікавих речей є навкруги. Наталія намагається встигнути всюди. В її графіку і репетиторство з учнями, і тренінги в центрі зайнятості, і танці, і пошиття костюмів для змагань, і спільний з чоловіком бізнес. Те, що здавалося б мало її обмежити, не спиняє жінку ні на хвилину. От ніби називають людей з інвалідністю люди з обмеженими можливостями, а в моєму варіанті, в моєму випадку, інвалідність навпаки мені показала широту можливостей, різноманіття, скільки цікавих є речей, що треба пробувати, вивчати себе. Якщо тобі це подобається, в тебе виходить, значить вперед. Якщо ця справа якось не йде в тебе, значить відмовляйся, займайся якоюсь іншою справою. Прагнення жити, боротися залежить не від обставин, а від натури людини, переконує Наталія. Песиміст лишається песимістом чи на своїх двох, чи на інвалідному візку. Утім, досягти свого не зможе без плеча ближнього. Тож і тому, що нині має, Наталія завдячує родині. Навіть людина, якщо повноцінна, якщо їй не допомагає, хтось от просто не розділяє з нею радощі або труднощі, то я не вірю, що вона прямо от сама всього досягає. Все рівно хтось є поруч, на кого можна покластися. Або це колеги, або це друзі, або це родина. Вона – успішна жінка, кохана, яку носять на руках. І попри обставини, встигає бути і бізнес-леді, і дружиною, і мамою. А ще – прикладом для сотень інших. Рецепт успіху, каже, простий. Жити кожен день варто так, ніби він перший і водночас останній. Анастасія Бачук, Євген Миренчук. Новини Рівного. Малышке уже дали имя. Сандра пытается самостоятельно передвигаться по комнате, много спит. И между этими занятиями с удовольствием пьет козье молоко с добавлением яйца. Выхаживание столь маленького детеныша – достаточно непростая задача. Ест львица каждые 2,5 часа, поэтому сотрудница зверинца находится при ней круглосуточно. И даже спят они вместе. Уже завтра Сандре планируют расширить меню и ведут мясо, сырую говядину. Правда, дадут всего лишь чайную ложку. Сейчас она чувствует себя уже гораздо лучше. За ней ухаживает заведующая сектором хищных животных Виктория Нагорная, которая с ней, вот как с младенцем, как со своим ребенком, приучила ее к соске, и кошка сейчас начала уже, в общем-то, нормально кушать. Ее надо массировать, ей нужно живот и паховую область, потому что в природе вот эта вся перистальтика кишечника, она запускается тогда, когда львица почему облизывает котят, потому что нужно, чтобы работала моторика кишечного тракта. Замученная и напичканная успокоительными препаратами животное в 2 сумках и одеяле обнаружили на паромной переправе в порту Черноморск таможенники. Під час здійснення митного контролю транспортного засобу на вантажному відділенні за клітками, в яких знаходились папуги, за рейками було знайдено сумку, яка була вкрита ковдрою. В цій сумці знаходилась ще інша сумка, де серед особистих речей було виявлено кошеня, схоже на кошеня лева, яке було одразу ж доставлено до зоопарку. Если бы живая контрабанда все-таки достигла Турции, детеныш, скорее всего, был бы вынужден прозябать в маленьком частном зверинце с отнюдь не лучшими условиями. Контрабандисту угрожает лишь штраф, а дальнейшую судьбу львицы решит суд. Одесский же зоопарк с радостью готов принять хищницу на постоянное жительство. И для животного, и для учреждения это оптимальная перспектива, считают здесь. Таможенники же напоминают, как правильно, по закону, оформлять животных в загранпоездки. Для перемещения будь-яких, в тому числі і домашніх тварин, необхідно отримати певні дозволи. Це також, окрім сертифікатів, якщо це передбачено законодавством, також і це оформлюється і певні паспорти для тварин. І, тобто, зазначені сертифікати і дозволи отримуються у відповідних органів, в залежності від того, які ці тварини. Тому для того, щоб уникнути в
подальшому при переміщенні будь-яких труднощів та зіткнутися з будь-якими проблемами при перетині митного кордону, необхідно звертатися до законодавства, встановлювати необхідні документи і в подальшому переміщувати вже цих тварин разом з цими документами. Мапа України заряджена на позитив і багатство. Казначеї презентували карту-вишиванку, яку власноруч створювали вони та їхні колеги по цілій країні. Розповідають, ідею її створення започаткували у Києві. Торік, з серпня по жовтень, полотно мандрувало всіма обласними центрами. Це було своєрідне змагання. Чиновники кожного регіону повинні були власними руками вишити на ньому найкращі орнаменти. Звісно, притаманні їхній області. Зокрема, франківські казначеї вирішили зобразити косівську писанку на фоні зелених Карпат. Зізнаються, робота далася доволі непросто, адже на все про все було лише 3 дні. Вишиваючи карту такого хвилювання, напевно, працівники в своїй повсякденній роботі не відчували. Рахуючи мільйони, мільярди грошей державних, все-таки це, напевно, здавалося їм набагато легше. Тому що хотілося вишити саме так, щоб наша область була найкраща. В казначействі пояснюють, таку акцію зі створення карти вишиванки приурочили до 25-ї річниці незалежності України. До речі, першими вишивати орнаменти взялися посадовці з Донецької і Луганської областей. Загалом же мапа символізує єднання всієї держави. І дуже, напевно, значимо те, що на Прикарпатті вона знаходиться саме напередодні Великодня. Тому що це писанка, яка є в центрі нашої Івано-Франківщини, це не тільки символ Прикарпаття, а це і як посил нашим українцям на добро, на багатство, на процвітання. Донині вже готова мапа побувала у більшості областей України. Втім, зараз полотно везуть до Києва, адже воно має вирушити з українськими науковцями на експедицію в Антарктиду. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.